Я не збиралась сюди йти, я не хотіла, мене вмовила подружка і, в принципі, потім я вирішила, чому би ні. Літо, я нічим не займаюся, отримала диплом. Кожного разу ми приходили, ми не знали, що на нас буде очікувати. Алла Скорик, яка була нашою тренеркою, вона сказала, ви можете довго тупцювати навколо вогню, але ніколи не наважитесь до нього застрибнути. І тому ми вас туди кидаємо. І це було насправді так, ми були в шоці від того, що відбувалося. Він дав мені знання, які я зараз можу втілювати от під час роботи. Він дав мені багато цікавих знайомств із хлопцями, дівчатами, з якими ми разом навчалися. І поштовх для того, аби далі йти і щось змінювати, і далі піти працювати. Зараз я працюю кореспондентом у бюро новин на каналі UA Чернігів. Я дуже задоволена своєю роботою, тому що це кожного дня я знайомлюся з кимось спілкуюсь. Якщо ви хочете працювати журналістом, або навіть якщо і не збираєтесь, але прагнете отримати досвід, то реєструйтеся, приходьте. Я вам даю 100% гарантію, що після кожного заняття ви будете приходити додому з відчуттям того, що цей день не пройшов дарма.